Сьогодні у нас відбувається форум «Диригенти змін», організатором якого є компанія Deloitte. І ми дуже раді, що вкотре на форумі є соціальна складова. 10% від вартості квитків і партнерських внесків ми направимо на освітню ініціативу «Навчай для України». В Україні майже 1,2 мільйони дітей проживають і навчаються в сільській місцевості. І за даними авторитетного дослідження PISA, вони майже на 2,5 роки відстають в академічній успішності від своїх ровесників з міст. Саме цю проблематику намагається вирішити «Навчай для України». Ми залучаємо найкращих випускників українських університетів, які на 2 роки переїжджають у маленькі громади, у селах і маленьких містечках і стають там надихаючими вчителями для дітей. Я представляю «Навчай для України», є учасником цьогорічного набору та викладаю історію та громадянську освіту в селі Жукин Київської області. Моя особиста мотивація – стати сільським вчителем і поїхати викладати в село. Напевно, тому що освітня нерівність в нашій країні досить таки велика. Насправді, легко сидіти на дивані і казати, що в нашій країні нічого не відбувається. Мені це набридло, я поїхав викладати і щось змінювати, і змінювати нашу освіту та мотивувати наших дітей і бути рольовою моделлю для дітей і бути потрібним. Для нас це дуже класна нагода не лише зробити практичний фінансовий внесок разом з нашими гостями і партнерами, але дати щось більше, комунікаційну підтримку, поговорити про освітні виклики з нашими стейкхолдерами, з нашими бізнес-партнерами. І ми дуже раді, що ми змогли це все об'єднати на такому заході чудовому, як сьогодні. Сьогодні чи не кожен спікер на форумі говорив про те, як важливо навчатися, як важливо інвестувати в розвиток і те, що саме молодь і майбутнє покоління є таким рушієм і двигуном змін в країні. Тому це надзвичайно приємно, що «Навчай для України» стала соціальною ініціативою і партнером такого важливого форуму.